8 ракет С-300 випустив минулої ночі ворог по Добропіллю. Поранено одну людину, пошкоджено житлові будинки. Комунальні служби та благодійні організації видають будматеріали для відновлення. Відсутній газ, зупинено і водопостачання. Покровський район перебуває під постійними ворожими обстрілами, які руйнують об'єкти цивільного життєзабезпечення. Проблем багато, але хліб є, воду купити можна, і головне, що все це в рідному місті. У Покровську залишається ще 18 тисяч мешканців, з яких трохи менше половини – працівники критичної інфраструктури. Загасили майже сотню пожеж у районі. У ДСНС звітували про свою роботу за тиждень і відзначили, що чимало загорянь стаються через бойові дії. На 11 вересня в Роденському залишається понад 4 тисячі мешканців. Близько 2 тисяч вже виїхали з міста. І життя тут, нагадує Покровськ, ще місяць тому. Кошмарно прошла ночь, очень громко было, сыпались стекла, у некоторых балконы повело, ну, просто звук был ужаснейший, и дети перепуганные, люди начали на улицу выбегать, потому что, ну, начало гореть там, где прилет у нас был. Після опівночі 11 вересня Добропілля пережило масований обстріл. Попередньо близько 8 вибухів ракет С-300 чули та спостерігали в різних частинах міста. Зранку пошкодження фіксують на території освітнього та фізкультурно-оздоровчого закладів, сільгосппідприємств, на проїжджій частині, у приватному секторі деякі будинки зруйновані вщент. По обіді у місто заїхали перші благодійники. Всім постраждалим внаслідок обстрілу видається гуманітарна допомога у вигляді продовольчих товарів. Це термоковдри, термокружки, ліхтарики, павербанки на сонячних батареях, набори гігієни, набори посуду. Наразі допомогу отримали близько 40 осіб. Надання допомоги триває. В черзі за допомогою люди обговорюють подробиці минулої ночі. Емоції переповнюють. Де тут доживеш своєю смертю? Так хоча б, щоб убила зразу. А як ото інваліда ще зроблять? Оце страшно. Раїса Іванівна знає, про що каже. Її будинок через дорогу від епіцентру вибуху. Бак, що нагрівається, впав. Машинка стиральна. Бак падав на машинку. Машинка, дири. П'ятня кухня, пластик увесь побитий, вікно вибило з кухні. Через кілька хат мешкає Дар'я. І так тепер виглядає її спальня. Дівчина каже, цієї ночі її дитина дивом не осиротіла. Тільки воно забухало сильно, і я вискочила. Як добре, що мені мама подарила таку іконку. Дуже страшно. Зараз до сих пор все. І навіть після пережитого жахіття Даша не збирається залишати домівку. У мене тут мама, собака, дві котята. Я нікуди без них не дінусь. Я не знаю, привезуть чи ні. Повинні привезти це. Заб'ємо і як-то будемо виживати. 15 вікон і 4 балкони – такі попередні втрати минулої ночі в будинку, де пані Ольга є старшою. На час зйомки жителі ще чекали благодійників з будматеріалами. Зазванювалися з комунальниками, сказали, що повинні приїхати ті БФ «Янголи», повинні допомогти нам USB поставити, тому що вже на вулиці погода, не дозволяюча по вечорам з відкритими вікнами бути. Сквозняки гуляють, і дітей у нас дуже багато. Бросити я не можу це все. Понимаете, товар. Любов Миколаївна – власниця оптики, що також розташована в багатоповерхівці. Сьогодні жінка планує бути в магазині до пізньої години, щоб встигнути закрити вікна. Каже, працює тут з 1975 року, але такого жаху надивилась вперше. Це було півгодини, але це було, звісно, знаєте, як у кого психіка нарушена, то там вже, звісно, тяжело. Ну, тут как-то держишься, знаете, как-то уже и возраст такой, что если тебя поднял, то уже тяжело, тяжело, как говорится, заснуть уже, правильно ж? Ну, а так как-то так вот. Ну, работать надо. Підраховують збитки і в гаражному кооперативі. Попередньо пошкоджено 10 автомобілів, з них 4 іномарки згоріли вщент. Юрій Іванович демонструє машину свого зятя. Порівняно з іншими, їй пощастило. Стекло заднє, переднє пробило наскрозь. Багажник пробило наскрозь, от цю кришку підняло всю, видите? Пану Олександру вночі зателефонував сусід і повідомив, що в них більше немає гаражів. Чоловік-підприємець свій бокс використовував як склад.
Здесь больше, скажем так, сохранилось строительное оборудование. Там дальше кабеля, тали. Вот если туда дальше там посмотреть, там видно вот вата строительная, которая для утепления идет. Строительных лесов по сегодняшним ценам тут 1,5 миллиона лесов точно есть. Попри чисельні пошкодження, за даними військової адміністрації, загиблих у місті немає. Поранення отримала одна жінка. Вона на амбулаторному лікуванні. Багаторазові обстріли Покровського району зафіксували за минулу добу поліцейські. Так, у Криворізькій громаді пошкоджені два підприємства. На Покровськ ворог скинув ФАБ-250 з модулом УМПК, пошкодивши об'єкт життєзабезпечення. У Добропіллі одна людина поранена. Пошкоджено приватні будинки, спортивний комплекс, магазин, котельню, гараж та автомобіль. У Мирнограді пошкоджені приватні будинки і адмінбудівлі. Станом на 11 вересня через ворожі удари без газопостачання залишились міста Покровськ та Роденське, а також села Перша Травня, Гнатівка, Ріг, Красний Лиман, Рівне, Троянда, Гришине. Через технічну несправність, спричинену постійними обстрілами Покровського району, повністю зупинена подача води з альтернативного джерела водопостачання. Модульна фільтрувальна станція більше не працює. Через зупинку виробничих об'єктів компанія «Вода Донбасу» не буде здійснювати подачу води споживачам Покровської громади. Порожньо осінньому Покровську безлюдні вулиці, зачинені магазини, але життя тут без газу і без світла є. З тими, хто пересувається в містом комендантську годину, спілкуються поліцейські патрулі, перевіряють документи і люди йдуть далі. На зупинці жіночка чекає автобус. Чекаю на автобус, на роботу їду. Ну, дуже проблемно. Визвала таксі, таксі прождала 15 хвилин, таксі не приїхала, сказала, немає, не вийшли машини. На остановці теж автобуса немає. Маршрутні таксі по місту курсують, але тільки з 11 до 15, як і життя починається з 11. Тоді вулиці більш-менш заповнюються і люди намагаються тримати рівень звичного донедавна життя. Змінилось, ну і змінилось. Життя продовжується. Чого не вистачає зараз в місті? Я не знаю даже. Не стріляли б тільки, єдине. А так можна прожити. Наскільки гучно зараз? Гучно. Сьогодні десь ось тут як влупило, так аж дом підпригнув. Да, гучно. Покровщани, що залишились в місті, кажуть, що їхати їм нікуди і буде тут до останнього. Проблем багато, але хліб є, воду купити можна. Головне, що все це в рідному місті. Іду водички вон набрати в магазин сюди. На какое життя бомбять круглі сутки, считай. Страшно, боїмося по ужасках. Ну а що зробиш? Куди діватися? Не сидіть, ніхто, що туди поїдеш. Там же теж гроші потрібні. Якщо пані захоче евакуюватися, то з Покровська її вивезуть безкоштовно. Останній евакуаційний потяг відправився з нашого вокзалу минулого тижня. І зараз евакуюватися залізницею покровчани і інші мешканці Донеччини можуть з сусідньої області. Евакуаційний потяг там формується за потребою. У нас є декілька локацій. Люди записуються на трансфер через контактний центр або через гарячу лінію обласної евакуаційну гарячу лінію обласної військової адміністрації. Відходять кожного дня автобуси до тепер евакуаційний хаб знаходиться в Павлограді, там же і шелтер знаходиться, обласний евакуаційний. Там же записуються на потяг, отримують гроші на кожну особу 1800 і евакуюються до Кропивницького. За останні 5 днів з Покровська в більш безпечні регіони виїхало близько 6 тисяч осіб. За минулий тиждень громада на доволі тривалий час залишалась без електропостачання, а зараз в Покровську, Роденському і Рівному немає газу. І навіть при стабілізації фронту опалювальний сезон під великим питанням. Треба думати заздалегідь. Трохи, я думаю, що треба пережити зиму вже в більш безпечному місці і потім повернутися додому. Хай там що кажуть, але щоб люди не переживали щодо мародерства, його не буде. В нас Національна поліція посилила патрулі. Більше 100 осіб особового складу працює в самому місті, тому впевнений, що лад буде. Ворог обстрілює Покровськ постійно, і містяни доволі швидко евакуюються. В самому місті залишається 18 тисяч мешканців, ще 10 тисяч в Роденському та селах і селищах громади. Щодо діточок, в місті залишається на сьогодні 572 і трохи більше 1100 в громаді.
Але ми розуміємо, що у нас громада – це 2 міста і 39 сіл і селищ. Примусово у нас, обов'язкова евакуація в примусовий спосіб родин з дітьми. У нас в 14 населених пунктів – це Покровськ, Родинське і ще 12 сіл. Тому також добрі результати, що люди не зволікають, вивозять дітей, не наражають їх на небезпеку. Тому дякую ще раз нашим мешканцям за таку турботу і про себе, і про свою родину, і про дітей. Працівники критичної інфраструктури будуть підтримувати місто стільки, скільки це буде можливо. Таких людей не більше 8 тисяч. Саме вони залишаться в місті останніми. ДСНСники звітують, за минулий тиждень на території Покровського району виникло 94 пожежі, з них 18 – у будинках житлового призначення та на підприємствах. Останнім часом суттєво додають роботи рятувальникам і наслідки бойових дій, що йдуть на території району. Почастішали пожежі через обстріли зі сторони армії Росії. Кількість таких пожеж склала 21 пожежа. Припиніть ігнорувати сигнали повітряної тривоги, тому що відповідальність та правильні дії рятують життя. Одна пожежа внаслідок обстрілу виникла 5 вересня на вугільному підприємстві. На території вентиляційного шурфа шахти Добропільська ГП «Добропілля вугілля видобуток» та біля водоотливу шахти Добропільська. В основному пошкодження через вибухову хвилю. Високою для цієї пори року є і статистика пожеж на відкритих територіях. Таких за останній тиждень було 34. Горить сміття, люха трава, очерет тощо. Закликаємо громадян не спалювати суху рослинність та її залишки. ДСНСники також вкотре закликають громадян не виходити дивитись на наслідки прильотів, тому що завжди є загроза повторного обстрілу. В Родинському життя, нагадує Покровськ, ще місяць тому працюють магазини, люди не в комендантську годину пересуваються містом у справах і кажуть, що не планують виїжджати, бо нікуди їхати. Ще можна пожити в місті і взагалі є віра в ЗСУ та перемогу. Живі, головне, а більше нічого не можу сказати. Спасіба, не було електрики, зробили хлопцям, заочно всім. Бажаю здоров'я і щоб Бог усіх беріг. Зараз відчуття яке? Тривоги? Чи... Ой, моя голубочка, скільки виплакано, скільки, ну, не можу пробачити. Ну, живим, спасибі. Не плануєте виїжджати? Поки ні, ні. У мене таке здоров'я, що я нікуди, після інфаркту, нікуди не доїду. А родичі є? Є, племінниця є, приглашає. Ну, поки ні. Я вірю своїм хлопцям. Головне, їм треба чим, так я думаю. І так же кажуть. А вони б вистоять. Проте містяни все ж таки залишають Родинське. Обстріли почастішали, вибухи чутно навіть тоді, коли вони не в місті. А ще процес виїзду пришвидшило рішення про обов'язкову евакуацію родин з дітьми. Мешканці реєструються на евакуаційний потяг та беруть номери телефонів волонтерів. Це Схід СОС, це волонтери Проліска, які евакуюють і тяжкохворих, лежачих. Тобто це спеціальний транспорт з супровідом медичного персоналу. Волонтери Схід СОС також з розміщенням безкоштовним розміщують наших і дорослих, і дітей та допомагають з перевезенням тварин. Тобто всі ці номери телефонів є на нашому стенді біля старостату, та ми всім надаємо у соціальних мережах всі старші будинки ознайомлені з цією інформацією. 400 родинських дітей за офіційною інформацією залишаються в місті. Приїхало сюди доволі багато мешканців Мирнограда, що офіційно виїхали зі свого міста. Частина з них з дітьми продовжують жити на Донеччині, тому що тут є робота. Ну, муж працює на шахті, ми поки з ним тут. Ну, тут поки більш-менш краще, ніж у нас там було. Давно приїхали? Ну, місяць вже тут. За скільки знімаєте житло? За гроші. Невеликі, але гроші. Угу. Так що? Те, що тут теж потрібно виїжджати з дітьми. Я знаю. І як ви? Ну, поки нікуди. Поки ні. Ну, поки ще тут терпімо, ще ж здесь можна знаходитися. Такого нету, як у нас в місті. А потім куди? А там посмотрим. Поки муж працює, далі буде видно.
Офіційно в Рудинському 200 внутрішньопереміщених осіб. Але місцеві майже не помічають приїжджих. Кажуть, що в місті все ж таки людей поменшало, і все майже так, як було раніше, тільки тривога і розуміння, що лихо поруч, а ще надія, що його зупинять десь далеко від Рудинського. Як воно є, так воно є. Ну, немножко тіше стало, і все. О, людей стало менше. О. А так в основному. По-нормальному поки. А от зараз бачу, що з Мирнограду багато до вас приїхало. Чи не помічали таке? Я не обращав уваги. В Рудинському така ж комендантська година, як і в Покровську та Мирнограді. Пересуватися містом можна з 11 до 15. І за цей час можна зробити покупки, зняти гроші та відвідати сімейного лікаря. Магазини поки працюють з 11 до 15, всі банківські установи закриті, але поповнюються банкомати, коли є світло, та ну, працюють в штатному режимі. Тобто поповнюється, немає недостатності коштів. Аптеки працюють. Лікарня виїхала. Наразі приймають амбулаторія, тобто це сімейні лікарі приймають. Вода також на Водбашні видається безкоштовна питна вода. Технічна вода – це у мешканців є свої свердловини. Та три свердловини є у приватному секторі – це міські свердловини, де люди можуть набрати технічну воду. Родинці не хочуть думати про виїзд з міста. Кажуть, що життя погіршується, але не настільки, щоб влаштовуватися десь за межами свого населеного пункту. Тим більше, що досвід виїзду з Донеччини вже був. А виїжджати, а куди виїжджати я буду? У мене 3600 пенсії. Куди я вийду? Я нікуди не хочу, нікуди, тому що наслышалися, що твориться везде, як нас приймають там дончан. Не хочу нікуди виїжджати. Буду тут. Не знаю, зимою отоплення не буде, у мене на поселку Дочкин дом стоїть. Пойду, буду там в домі. А що робити? На 11 вересня в Рудинському залишається понад 4 тисячі мешканців. Близько 2 тисяч вже виїхали з міста.